На Дніпропетровщині триває капітальний ремонт комунальних доріг. Насамперед обрали соціально важливі вулиці з дитсадками, лікарнями та школами. Наразі роботи ведуться вже на 11 автошляхах. Дорожнє покриття оновлюють у 3 містах та 5 районах області. Це город Синельниково, Синельниковський район, Павлоградський район, П'ятихатки, Петропавловський район і Солонянський район. В кожному районі ми определили соціально значимі дороги, розроблен графік движення дорожньо-строїтельних компаній по ремонту цих дорог і основне требування, которое мы предъявляем к этим компаниям, это гарантия на выполняемые работы от 3 до 5 лет в зависимости от глубины ремонта. У селі Військове Солонянського району новий асфальт укладають на вулиці Дніпровська. Місцеві жителі кажуть, що за 40 років цю вулицю ремонтують вперше. Раді змінам, адже ця дорога має стратегічне значення, бо місцева швидка допомога працює на 2 села. Медикам доводилося користуватися об'їзною дорогою, а це 20 кілометрів. Після ремонту відстань зменшиться вдесятеро. Нова дорога дозволить прискорити рух транспорту до сусідньої сільської ради. І це покращить надання медичних послуг саме населенню Микільської сільської ради. І плюс по цій дорозі буде прокладений туристичний маршрут від Меморіалу Слави до місця загибелі князя Святослава Ігоревича, який знаходиться саме в Микільському. Представники підрядної фірми запевняють, що ремонт тривалим не буде, та вже до травневих свят усі зможуть пройтися новою дорогою. Знімаємо старе покриття, убираємо ненужне, вирівнюємо площадку, засипаємо граншлаг, відсів, щебінь, вложимо новий асфальт. Площадь проєкту капітального ремонту дороги складає порядка 6 тисяч квадратних метрів. Гарантію ми даємо 5 років, це до применення каких-то видів ямочних ремонтів. А там при нагрузці цих дорог, я думаю, прослужить намного більше. Загалом у планах можновладців на цей рік оновити близько 160 автошляхів регіону за рахунок обласного бюджету. Об'єктив, 27 канал. Всеукраїнську толоку з охорони пам'яток «Доглянута спадщина» 13 квітня провели на території Петропавлівського кладовища, найстарішого у Чернігові. Його закрили ще у 1968 році. Тут поховані знамениті чернігівці, чиї життя та діяльність пов'язані з нашим містом. Всеукраїнська толока поєднала приємне з корисним. Її учасники не лише долучилися до прибирання, а й слухали цікаві історії про видатних осіб. Тут була церква, і вхід був ось тут, ось так був вхід, і оце було, скажімо так, саме козирне місце, бо тут же ж були такі багаті поховання. Оце тому і місце тут, бо практично це був поважна людина. Розповідав Костянтин Ягодовський про родинне поховання Мезенцевих, зокрема про сім'ю свого дядька Юрія Мезенцева, чернігівського космонавта, конструктора двигунів міжконтинентальних і космічних ракет. Він народився і довгий час жив у Чернігові, потім працював у Росії, де й помер у 1964 році. В нашому місті на його честь названо вулицю, що неподалік урочища Єлівщина. Попри дощ, на толоку прийшли члени Товариства охорони пам'яток, працівники культури, наукові співробітники та небайдужі громадяни міста. Для кожного цей захід по-своєму важливий. Це не можна пропустити, тому що дійсно історію треба берегти, історію треба пам'ятати і такі ось визначні діячі, які були, і Богословський, і Миткевич, які вже є у нас на обліку, також ще дуже багато яких не є зараз на обліку. Збираємось всі разом в місті і починаємо впорядковувати могили. Дощик посвятив, покропив, маємо надію, що він не завадить нам працювати. Розбившись на невеличкі групки, учасники толоки почали роботу. Галина Фавстівна, член міської організації Товариства охорони пам'яток, каже, до таких заходів звикла і погода добрій справі не завада. Нічого. Після дощу буде ж завжди сонце. Кожен повинен ж відповідати
Якщо не я, кажуть, то хто ж зробить? Загалом місциною опікуються працівники виробничого підрозділу з виконання послуг з догляду та утримання Петропавлівського кладовища, а члени міського та обласного товариств допомагають підтримувати його в належному стані. Окрім подібних толок, на майбутнє планують проводити на території кладовища пішохідні екскурсії для студентів-істориків та гостей міста, аби вони більше дізнавалися про Чернігів та тих, хто зробив у його розвиток свій особистий внесок. Уже 22 роки у Тернополі діє благодійний фонд «Карітас», який спрямований на допомогу потребуючим. За цей час на рахунку фонду назбиралося безліч акцій, заходів та проєктів. До співпраці залучено різних спонсорів і благодійників. Одним із найпопулярніших проєктів є благодійна їдальня. Щодня близько 100 осіб отримують гарячі обіди, а також продуктові набори. Аніматори формують базу потребуючих. За тими, які не мають фізичної змоги прийти і пообідати, закріплені соціальні працівники із міського центру соціального захисту. Також напередодні Великодня, Різдва Христового, першовересневих свят чи інших потребуючі отримують пакунки із допомогою. Уже 3 роки на базі фонду діє проект «Соціально-психологічна підтримка внутрішньопереміщених осіб зі Сходу України і Криму». За цей період допомогу отримало більше 2000 осіб. Деякі із цих сімей вже облаштувалися у Тернополі. Батьки пішли на роботу, а діти – у школу. Та є й такі, які і досі потребують особливо уваги та допомоги. Донедавна на цей проект були виділені гроші від Міжнародного фонду «Карітас», та зараз фінансування припинилося. На сьогодні «Карітас» Тернопіль не має фінансової підтримки, і дякуючи нашому цю директору, він десь шукає і при міській владі, бізнесменів, людей доброї волі, які зголошуються, і дякуючи їм, ми підтримуємо цей проект і надаємо допомогу. Нещодавно на базі Тернопільського благодійного фонду «Карітас» запрацював проект «Соціальне середовище для молоді з обмеженими можливостями». Мета його – це соціалізація та адаптація молоді віком від 18 років, які мають певні фізичні обмеження. Тут вони проводять свій вільний час, соціалізуються, спілкуються, живе спілкування, роблять вироби з бісеру, ці ж ми бачили, і дощинки, і є такі, що просто розмальовують, складають кубики. Ну, кожен, який має свої таланти, так розвивається, але це вже проходить в такому соціумі. Також має можливість поїхати на інші парафії, зараз буде мати можливість поїхати десь на природу трошки, табори. Ну, така, знаєте, спільнота, яка живе і розвивається. Я тут навчилась багато, багато всього різного нового. Також я займаюся бісером. І... Що це вам дає? Те, що ви тут стараєтесь, розвиваєтеся? Спілкування. Тут я знаходжу спокій. Наразі проект «Соціальне середовище для молоді з обмеженими можливостями» відвідує 10 учасників, загалом розрахований на 20 чоловік. Заняття відбуваються щоденно з 10 до 17, 18 години дня, окрім суботи та неділі. Учасники працюють у групах, хтось малює, інше плете з бісеру, вишиває чи ще щось. За роботою п'ють чай та спілкуються. За кілька місяців роботи уже добре видно позитивні зміни в учасниках проекту, розповідає Роман Галак. І це ще не всі проекти Тернопільського благодійного фонду «Карітас». Небайдужі тернополяни можуть долучатися до благодійності. Фонд працює щодня, крім вихідних та релігійних свят – з 9 до 17 години дня. 8 бригад. 4 из районов области, столько же из Одессы. Каждая бригада получает задание – адрес вызовов на условное происшествие, удар током, ДТП и другие несчастные случаи. Задача врачей – как можно скорее приехать на место и оказать помощь. В сегодняшних соревнованиях будут отрабатываться навыки по оказанию помощи в самых, так сказать, экстренных ситуациях. Наши реалии таковы, что мы иногда встречаемся и с тяжелыми несчастными случаями, и с массовыми пострадавшими. И скорая помощь может купировать не только давление на дому. Мы готовы оказывать помощь в любых практически ситуациях, содействуя с экстренными службами. Поэтому сегодняшний формат, в принципе, к этому приближу. Самые необходимые препараты и материалы у врачей, спешащих на место происшествия, в специальном жилете. Разгрузочные жилеты помогают использовать максимально свободное пространство, оптимизируются с формой и, в принципе, помогают экономить время, если необходимо работать где-то на месте события.
перед тем, как принять больного на борт, мы должны оказать определенный набор жизнесохраняющих манипуляций. И те же самые жгуты, катетеры, системы для внутривенных инфузий, часть растворов, например, термоизолирующие покрывала. Я сейчас просто показываю примерную раскладку жилета. Пострадавшие сегодня условные, но врачи действуют так же, как и в реальной ситуации. На это им дается всего 10 минут. Произошел взрыв, и после взрыва я получила политравму. Это у меня было массивное кровотечение, вот бедренное кровотечение. Приехали фельдшера, на скорой приехали оказывать мне помощь. Ну, я думаю, что они справились хорошо, оказали мне помощь, я не умерла, все нормально. Работу медиков оценивают судьи. Задание по массивному кровотечению, по травмам и по фиксации работы бригад, 8 бригад на этой точке непосредственно. Оценка полностью алгоритма их оказания помощи, за выделенное количество времени, полностью слежение за всеми нюансами. Один из главных факторов в экстренной ситуации – минимальное время прибытия врачей на место ЧП. Если в Одессе приезд скорой во многом зависит от недисциплинированных водителей, которые не всегда пропускают спецавтомобиль, то на территории области другая проблема. Мы, к сожалению, не можем обеспечить быструю и качественную доступность медицинской помощи, потому что есть проблемы с дорогами, но сейчас проблемы с дорогами решаются. Если сегодня выехать, вы можете уже много увидеть свежего асфальта. Да, так что, в общем-то, если эта проблема будет решена, медики свое нагонят. В мае в Сумах состоится всеукраинский этап соревнований бригад скорой помощи. Одесскую область будут представлять победители региональных состязаний. Руханка, якій вже майже 100 років, івано-франківські скаути спортивно відзначили 105-ту річницю від дня першої пластової присяги. На площі Бастіону вони виконували фізичні вправи, які розробив син Івана Франка Петро. Відбувається така розминка синхронно під музику і, здавалось би, вельми схожа на сучасну. От тільки історія в неї довга і незвична. Вона називається «Шведська руханка Петра Франка». І він підгледів цю руханку у військових шведів, яка була розроблена спеціально для них. Та? Він її трошки, скажімо, переробив для юнаків і запроваджував. І на початку минулого століття ця руханка була доволі популярною. Її виконували пластуни завжди на таборах перед змаганнями, ранішній час. Руханка пластунам до вподоби. Зізнаються, особливих труднощів під час виконання вправ не відчули. Не важка, трошки було нудна, але робили одне і те саме. Цікаво було все одно. Сьогодні мені день сподобався. Нам було трошки важко запам'ятати рухи, але загалом це була дуже гарна руханка, і нам сподобалось. Втім, у первісному вигляді руханка такою простою не була. Василь Козак, котрий ретельно досліджує дану тему, каже, такі вправи передбачалися для чоловіків і вимагали серйозної фізичної підготовки. Франко вимагав кондиції. Це була така фізична кондиція, яка недоступна для всіх. Наш погляд, він вже не відповідає тим вимогам 100 років назад. Тому що ми фізично не готові виконувати таку кількість вправ від надзвичайно точно. Це філігранна точність, філігранна координація з поворотами. Завершилася руханка флешмобом. Майже сотня пластунів утворили цифру 105, якраз до річниці першої присяги. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402. 12 квітня в стінах Слов'янського краєзнавчого музею відкрилась експозиція пам'яті поета-лірика Михайла Петренка. Біля строк найвідомішого вірша «Дивлюся на небо», символічна бандура, платівка виконавця Анатолія Солов'яненко, добірки творів «Рушник». Создавая експозицію, ми взагалі використовували ті предмети, які нам були подарені правнучкою Михайла Николаевича Петренка, Наталі Борисовні Шептін. Це вишитий рушник, яким ми гордимося. Тобто це один із основних експонатів експозиції нашого музею. Вишиті слова –
дивлюся на небо та й думку гадаю, вони неоднократно повторяються в нашій експозиції, тому ми і акцентуємо увагу іменно на строчках нашого знаменитого земляка. 2017-й у Слов'янську об'явлено роком Михайла Петренка. До його 200-річчя запланована низка заходів. Поет-лірик вже давно став своєрідною візитівкою міста. Одначе остаточних доказів його саме слов'янського походження досі немає. Втім, краєзнавці зазначають, головне не місце народження митця, а та спадщина, що залишилась після нього. Оці дискусійні моменти, які на сьогоднішній день виникли, вони все ж таки будуть висіти, і їх треба розшукувати і приходити до єдиної думки. І дійсно треба бажано знайти портрет Петренка, якого немає. І не знаємо точної дати місця народження Петренка. На повістці дня воно залишається і будемо над цим працювати. Раніше Михайлу Петренку вже був присвячений простір у музеї. Наразі експозиція значно розширилась. Відтепер вона постійно діюча. На центральній площі міста відбулася презентація обрядової великодньої атрибутики «Писанковий дивосвіт», під час якої жителі міста могли побачити диво-писанку висотою майже 3,5 метри. Загалом на презентації виставлено 5 писанок чернівецьких художників – Олени Нікітіної, Тетяни Гакман, Анатолія Житерюка та викладачів Вищого професійного художнього училища номер 5. Сьогодні ми святкуємо п'ятиріччя такого гарного чернівецького святкування Великодня. 5 років тому ми вперше взяли участь у всеукраїнському фестивалі «Писанковий дивосвіт» в місті Києві. І в той же час вперше на центральній площі була представлена велика дивописанка, яка їй була відправлена в Київ. З тих років кожного року ми представляємо свою писанку, зроблену власноруч руками наших мистрів. Художник Анатолій Житерюк присвятив свою писанку власній матері. Писанка нетрадиційна, вона виконана в таких більше імпровізаціях на тему квітів. На тему квітів я так її назвав «Мамина писанка». Ну, у нас спогад про свою маму, яка практично заквітчувала була всю мою оселю, в якій я зростав. І ті дитячі спогади, вони такими маленькими уривками пам'яті, солодких спогадів десь вилились на цій роботі. Це завжди солодкі, щемливі спогади дитинства. Відкривав презентацію чернівецький міський голова Олексій Каспрук. Хочу також привітати всіх з прийдешніми великодніми святами. Починається новий етап. Воскресне Христос, воскресне Україна. Почнеться нове життя з вірою, краще майбутнє. Тому всім нам Божого благословіння. Нехай Господь береже наших захисників, які бережуть мир на нашій українській, буковинській землі. Цього самого-самого найкраще. Микола Швець, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Метушня і святкові аромати просто неба на площі Ринок стартував традиційний великодній ярмарок. Свою продукцію тут презентують майже 120 виробників з Івано-Франківська та області. Націнкою не зловживають, тож покупці шикуються у черги. Чи не найбільший ажіотаж біля прилавків з м'ясними виробами. Люди поспішають придбати шинку та кільце ковбаси для кошика. Це чи не головна стаття витрат. Є від 83 гривень і до 180. Це залежить, скільки м'яса. Якщо більше м'яса, звичайно. Чим м'ясніше, тим чим смачніше, тим дорожче. Яке 70 гривень, яке 80. Ну і якщо кілограм, то і 100 чимось заважує колечко. Шинка є, отакі в нас є шинки, от бачите, в розрізі така буженина. 200 є навіть, 180, 170, як-які. З розмаїття пасок важко вибрати якусь одну. Є тут великі, маленькі та з яскравими оздобами. Ціни на крихітні кекси стартують від 5 гривень, а далі все залежить від розміру та оформлення. Вартість деяких досягає і 80 гривень. Є цьогоріч і тренди у декоруванні. Покупці надають більше перевагу паски з посипками, паски з декором, для того, щоб поставити їх в кошик, щоб вони були красивими. Також велику увагу приділяють тим паскам, які мають цікаві фігурки. У нас представлені з курчатами, тому що дітки полюбляють такі паски, їм це цікаво. Кошики також на різний смак та гаманець. Великі з квітковим оформленням – 400 гривень, без прикрас – 200. Ціна на маленькі для дітей стартує від 50. Ми купили два маленькі кошечки.
по 60 гривень. Мусили брати два однакові, бо вдома буде війна. Крім того, ще потрібно докупити яйця, писанки, сир, масло та хрін. Тож сума назбирується чималенька. Найбюджетніший варіант – близько 500 гривень. Тім, дехто каже, щоб кошик був пишний і багатий, навряд чи вдасться вкластися у 1000 гривень. У мене десь вийшло 1200. Ну так, 1200, щоб гарний був. Я думаю, дорого. Я не рахую, бо їду в Київ до дочки. Там ще дорожче. Я думаю, що дуже дорого. Більше. Ой, не знаю. Дорого, напевне, дуже дорого. Вже приблизно, скільки вже підбивали. Ой, не підбивали ще. Дуже дорого. Дуже. Діяти великодній ярмарок буде ще у п'ятницю, тож кожен охочий зможе придбати все необхідне до святкового столу. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402. Пасха – это для меня такой наиболее семейный праздник, который, как бы, с одной стороны, и религиозный, но в то же время он объединяет нас с семьей и дает тоже какие-то светлые надежды на будущее. Я очень хорошо отношусь к этому празднику. Я вот сейчас иду сегодня в храме, плащаницу выносят, иду поклоняться плащанице, и это замечательный, прекрасный праздник. Я традиционно в семье его буду отмечать и очень положительно к нему отношусь, потому что это христианский праздник, один из немногих, которые празднуют в нашей стране. Сначала пойдем в церковь, Преображенский собор, а потом все собираются у нас, все дети, внуки. И отмечаем. Спасибо. Ну, это святой праздник, это очень важный праздник для нас, всех православных христиан. Ну, отмечать, естественно, в кругу семьи, на природе мы планируем. Святкувати будемо гарно. Підемо до церкви. На другий день поїдемо в село на цвинтар провідати батьків, моїх батьків, чоловіків батьків, бо ми вже мій чоловік взагалі немає, батьків з дитинства немає з 5 років, і в мене вже нема. Потім прийдуть до нас діти. В колі тата, мами, жінки, дитини. І всіх хотів привітати, заступаючи Великоднем, побажати всього найкращого, а найперше, щоб закінчилась війна. І тоді Україна заживе як найкраще. Я найперше йду до плащаниці, бо то найперший обов'язок – віддати шану Господові нашому Ісусу Христу, помолитися. А свята Великодні теж, свята релігійні для того, щоб людина очистила свою душу, щоб прийшла святковим настроєм до церкви, а потім вже трошки відмітити. Ну і хочу зустрітися з родиною, посвяткувати. Я кажу, але обов'язково піти до церкви і у церкві відмітити це велике свято, бо це величне не тільки для мене, для родини, для нас, для України, ну і з надією на краще, а головне на мир в Україні. З хорошим настроєнням, замечательно. А як ви зазвичай святкуєте? З сім'єю, з мужем, з дітьми. До церкви йдемо і святимо все. І потім з цією сім'єю обідаємо та і святкуємо Різдво обов'язково в родинному колі. З яким настроєм зустрічати Великдень? Звичайно, з хорошим, в сім'ї, тому що я приїжджа, я їду додому, так більшість студентів. А звідки ви? Я з Івано-Франківська, галичанка. У вас там дуже багато традицій, напевно. Які традиції у вас є на Великдень? Взагалі, одна з традицій – справляти Великдень вдома. В пасочці, як зазвичай, має бути хрін, яєчка, масло, ковбаска – все те, що забороняється їсти під час посту. Праздник отличний. Тому що з дитинства так воспитан, Пасха – це наш праздник. Я вже декілька років, вже моя жінка робить сама Пасхи. Вона бере муку, бере дрожжі, бере там, що положено, там молоко, і робить, і сама, і ми не покупаємо ці Пасхи, які десь печуть там на якихось так підприємствах. Хоча нічого не маю проти, красиво роблять все. Настрій чудесний, все вже є, все заготовили. Ну, будемо сім'ю відмічати, от, підемо в церкву утрічком. Сходим, посвятим пасочки, яички, там овощі візьмемо, огурчики, яблочки там. От, посвятим, прийдем, сразу стол накриваем, садимся всі вместе. І огурчик обязательно будет вінцо у нас. От, і, як говорится, святой день, вже можна причаститься. Пасха – это святой день, хороший, прекрасный. И это семейный праздник. Его нужно праздновать только в кругу семьи. Свечем пасочку, будем кушать с детками. Ко мне придет дочка с зятем и с внучком. Обязательно в церковь пойду. Обязательно пройду, ну, по традиции, весь ритуал.
Это непременное условие. Поздравлю близких, родных, поздравлю всех, кого знаю, с этим великим днем. Это традиция в нашей православной вере. Это непременно надо отмечать с семьей, как Рождество. Мамуля сегодня встала в 4 утра для того, чтобы запечь Пасхи, чтобы там все правильно поднялось. Поэтому буду праздновать по-семейному. Не знаю, пойду в церковь или нет, но пасочки будем украшать, яйца красить. Мы всегда ездим к бабушке, но в этом году не получится. Но я думаю, что семьей тоже очень хорошо отметим. Пасху будем покупать, его печь не умею совершенно. Покупать буду. А так все, у меня дочка и сын, и 4 внуков. А так вот по-семейному и будем это вместе. Сходим, посвятим все. В церковь мы не ходим, мы просто соберемся дома, покушаем пасочку, побьем яйца, съездим к бабушке и все. Так каждый год, в принципе, в узком семейном кругу сидим дома и все. Я планирую утром сходить в церковь, ну, как все, конечно. Потом просто дома отдыхать. Скорее всего, велосипед, парк, свежий воздух. Семейный праздник, семейный. Дома. Только, я же говорю, единственное, что катаемся на велосипедах. А так потом дома с родными. Дома – это домашний как праздник, а с хорошим настроением. Чтобы все все было хорошо, чтобы все было счастье, здоровье, удачи. Завтра будем печь Пасхи. День пасочки. 100 грамм. Колбасочка, сальце, пасочка. Вне зависимости от того, что происходит в стране, мы должны праздновать Пасху. Это святой праздник. Обязательно сходим в церковь в обязательном порядке. А потом придем и хорошо разговариваемся. Да, я обычно не праздную. Пасху в церковь не хожу. Обычно дома с родителями или с друзьями. На Пасху самое яркое солнце, самый яркий восход. Это я знаю, это мне, чем мой папа говорил. И поэтому рано утром встретить, вот пойти рано посвятить Пасху, встретить, как поднимается солнце, это самое лучшее. Замечательным. Есть повод грустить, только радостное настроение. Весело, приход новой жизни, это всегда хорошо. С нормальным. Сходить в церковь, потом в кругу семьи, это все отметить. Друг друга поздравить. Вроде праздник, да? Вроде бы все хорошо, так должно быть. И в то же время какие-то душевные неурядицы, они как бы мешают. С отличным, иначе не бывает, замечательно. Так как я переселенка, конечно, чуть-чуть по-другому. Но настроение все равно хорошее. Все-таки здесь тихо, атмосфера хорошая. В этом году не очень. Как-то все тяжело. Будем надеяться. Что-то лучше, как обычно. Как на Новый год. Нормальным настроением. Обычно встречаем, в церковь идем. Наверное, просто весело провести время, как-то встретиться с друзьями, с которыми не было возможности до этого встретиться. Просто увидеть родных и друзей.